Діаль-сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Найважливіші, звісно, будемо озвучувати у студії. Зараз будемо про те говорити, як реагує окупаційна влада на такий бурхливий і приємний з нашого боку тиждень у тимчасово окупованому Криму. З нами на зв'язку глава меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Рефат ага, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Селям алейкум! Героям слава! Доброго дня всім! Давайте почнемо, власне, з реакції так званої влади, окупаційної влади Криму на те, що прилітало за останній тиждень по військових об'єктах. Там уже навіть є світлини супутникові будівлі штабу Чорноморського флоту, і там ясно, що не скажуть вони вже, що лише повилітали шибки і все спокійно. Принаймні дві ракети туди влучило, два Стормшедови. Окупанти намагалися сказати, що одну з них вони збили. Неправда. От на відео зафіксовано, що не було там збиття ракет. Ну і це ж не єдиний об'єкт. Як вони зараз це все пояснюють? Ну і тим не менш, окупаційна влада намагається максимально мінімізувати своїй риториці ті пошкодження, які нанесені ударами, ракетними чи безпілотниками. Дійсно, більше говорять про вибиті шибки, про наради з відновлення дахів там і таке інше, але намагаються майже нічого говорити про воєнні втрати, і в тому числі от останнього удару по штабу Чорноморського флоту Росії. Але тим не менш люди, в тому числі і прихильники Росії в Криму, вони мають доступ до різних джерел, зокрема до телеграм-каналів. І тому дуже цікаво слідкувати за реагуванням взагалі от про російських мешканців Криму, а їх там немало. І, зокрема, ті, які поселилися, а їх сотні тисяч за роки окупації. От в тих пабликах там дуже такий широкий спектр відчуть, починаючи від розпачі, істерики, і майже деіноді в них такі вже вимоги, дозволяють таких межах допустимих до влади. Ну, скажімо, а де ж наша хваленна протиповітряна оборона? А чому не облаштовані бомбосховища? Але в цілому в цих пабліках настрій дуже такий істеричний, і ті, які там відписуються, проросійські учасники цих пабліків, вони говорять про те, що треба очікувати нових ударів. Ну, це говорить про те, що вони правильно розуміють, що звільнення Криму невідворотне. Вони це розуміють. А, власне, от ви вже сказали трошки про настрої місцевого населення. Окремий аспект – це те, що в Криму повітряну тривогу часто оголошують вже після того, як вибух відбувся. Ну, тобто, не коли помітили ракету, а коли ракета вже, наприклад, чи безпілотник прилетів. Я пам'ятаю, там в попередні місяці точно було, що там і в Росії, і на окупованих територіях не хотіла влада включати сигнали повітряної тривоги, просто щоб не викликати паніки. От зараз цим у них не складається. І з того, що я бачив по скріншотах, якраз і запитують, а якого біса, пробачте, спочатку вибух, а потім сигнал повітряної тривоги. Що ви про це скажете? Так, це ви абсолютно праві. Я навіть собі вчора, коли дивився ці пабліки, дещо собі виписував мовою оригіналу. Вони дійсно намагаються запитувати у окупаційної влади, що ж далі і до чого їх готовлять. Вони так і пишуть, який у нас план, к чому нас готовлять. Ну, зрозуміло, що на такі питання окупаційна влада не дає відповіді, вона відмовчується. А от це те, що ви примітили, це майже у кожному
у кожному другому коментарі. Вони кажуть таке, чому в нас немає повітряної тривоги в Україні, як пишуть вони, як тільки там десь літак злетів, десь там на території власне Росії, вони вже одразу оголошують тривогу, а тут в Криму цієї тривоги немає, кажуть вони. Але я скажу, що вчора вже, ну, скажімо, принаймні окупаційна влада Севастополя де щось намагалася виправитися, і вчора з різних причин і без причини вони через кожні 5 хвилин то оголошували тривогу, то давали відбій, і вже навпаки вже запитували ці місцеві, в чому причина, ви що, не можете розібратися, чи є загроза, чи немає загрози. Це все говорить про те, що, ну, дійсно, от така розхвалена роками окупації система протиповітряної оборони російська в окупованому Криму, вона видалася ніякою. І для мене було цікаво, знаєте, коли читаєш фахівців, бо ми, цивільні люди, ми думаємо, більше обмежуємося тим, що бачимо в реальному житті, бачимо реальну картину, і іноді не виходимо трошечки ширше за цієї картини. Сьогодні я почитав десь інтерв'ю начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова. Ну, це абсолютно вірне таке в нього твердження про те, що от ці хваленні системи С-400 російські, які вони продавали більш-менш успішно по світові, а вони стоять, ну, вони, ну, дуже дорогі, там за мільярд доларів, мільярд 200 більше. Вони одразу тепер, ну, впали на них попит, і далі буде падати, бо всі побачили, що західна зброя західних виробників, вона є набагато ефективнішою, а російські системи, вони не здатні їй протистояти. Це ще один з результатів оцієї війни. Ну, це дуже цікаво. До речі, свіжа інформація від гауляйтера Севастополя Розважаєва. Він знайшов таки оптимізм, хоч якийсь оптимізм він знайшов у тому, що сталося в будівлі штабу Чорноморського флоту. Окремо сказав, що, увага, під час цієї атаки ікона з російським флотоводцем вціліла. А от тепер питання, а чого ця ікона не захистила як протиповітряний щит? Це таке риторичне питання, я не вірю в захист ікон. Іконами, але от, ну, от така фраза, що хух, вціліла ікона, значить все в порядку. Це на когось спрацює в Севастополі? Це чи це навпаки призведе до ще більшого роздратування? Ну, так все ж таки 9 загиблих, принаймні 16 поранених, літали там, ну, багато їздили карет швидкої допомоги, пожежу гасили понад півдня в цій будівлі, і тут хух, вціліла ікона. Що ви про це думаєте? Ну, тут мені знову ж важко сказати, я тут закликаю наших вчених, просто вивчати от ці такі тенденції, які відбуваються в окупованих територіях, і, зокрема, різні такі, знаєте, способи, механізми, щоб найкритичніших для окупантів ситуаціях намагатися все це вивернути таким чином, щоб, ну, використовувати людей на окупованих територіях задля своїх інтересів. Я не знаю, наскільки це ефективно показувати на ікони, які нібито вціліли. Або от зараз я примітив, що от в тих дуже частих рекламних роликах, які цілодобово показуються по кримських телеканалах протягом, ну, тривалих місяців, з'явилися нові ролики, от буквально десь тиждень тому, і це на тлі от таких успішних, дуже влучних
атак українських збройних сил, які здійснюються десь з середини серпня цього року, майже щоденно є атаки по Криму. А тут такі ролики, знаєте, дуже бравурні, ну, щоб залучити місцевих людей до російської армії, щоб вони підписували контракти, показують Київ, кажуть, оце Печерськ, там дуже комфортно жити, і дійдемо до Києва, Черновців, там показують інші міста. І от я, кажу, той герой цього ролику, буду жити в Печерську, коли ми займемо Київ. Тобто якісь такі, знаєте, абсолютно... Це вже такі... за межею реальності. І я думаю, що навіть ті місцеві, які і... містять про контракт, вони ж не вірять, що будуть жити на Печерську. Ні, а я думаю, що люди виходять, не думаю, я просто знаю, паралельно, хоча окупаційна влада намагається вкрай обмежити, але ні-ні, але на різних ресурсах з'являється інформація про загиблих у війні місцевих жителях, мешканцях, і яких хоронять там. Ну, зрозуміло, що російська пропаганда намагається їх показувати як таких героїв, таке інше, але люди за всією цією тріскотнею, вони бачать смерть, гибель людей, місцевих людей. Я думаю, що оці відчуття, вони є якраз розуміння того, що ця війна заведе всіх тупик. Я зараз маю на увазі кримські настрої. Там ці настрої, вони є основними, ніж ті, які хотіли би викликати своїми роликами або цими фантазіями про ікон місцеві окупанти. А власне про Крим ширше, але про Севастополь окремо, тому що є свіже повідомлення на сайті так званого Міністерства надзвичайних ситуацій. Сказано, що там під виглядом евакуації населення планують іще і під прикриттям, що називається, вивезти якісь цінності з українських музеїв. Зараз воно йдеться про Севастополь, але я розумію, що культурні цінності з абсолютно різних музейних об'єктів Криму окупанти почали розкрадати ще в 2014 році. Те, як вони намагалися типу провести реставрацію Бахчисарайського ханського палаца, культурологи, мистецтвознавці просто на сполох били, тому що вони знищували те оригінальне, що було на цьому ханському палаці, і заміняли це якимось, пробачте, кавраліном, гіпсокартоном. Ну, тобто, такий тотальний наваділ у них виходив. От, власне, що ми можемо втратити, і наскільки справді реалістична загроза, що дуже багато чого цінного окупанти просто повивозять? Ця біда, вона приходить в кримські музеї, архіви, знаєте, от з кожним таким вторгненням російських військ, з війнами, і просто таке вже переживалося в історії Криму неодноразово, починаючи з 1783 року, коли Крим був захоплений Російською імперією. І ці ханські архіви, бібліотеки, все, що вони змогли вивезти, вивезли, і ці документи стали частиною російських архівів так званого Кримського приказу, а значна частина того, що вони не вивозили, вони були спалені, і на це є історичні свідоцтва. Останнього разу такі жахливі ситуації з кримськими архівами і бібліотеками відбувалися одразу після депортації кримсько-татарського народу. На це теж є свідоцтва. Коли буквально в ханському палаці зжигали книги, які були видані або латиницею, або ще на арабиці. І тепер нове вторгнення росіян. І зрозуміло, що сама природа їхніх оцих вторгнень, воно вже говорить про те, що вони
не можуть не вилучати все те, що, ну, з їхньої точки зору буде відпрацьовувати на них, для них, якщо це документи, якщо це художні твори, як і в тому числі картини, так і інше, які має бути розміщено в російських музеях. Згадаємо, що відбувалося одразу, як тільки вони захопили в 2022 році Мелітополь, Херсон. Пам'ятаєте, і ви про це розказували, про грабування Херсонського музею художнього, Мелітопольського міського музею, і там були золоті вироби ще скіфських часів. Вони все це забрали до російських музеїв. І тепер те, що вони з Криму це роблять регулярно, вичищають, починаючи з 2014 року, в мене немає жодних сумнівів. І це просто має стати причиною для того, щоб оці грабування масштабні, для того, щоб от тих діях нашої держави після перемоги ця сфера має бути продовжена, щоб нам дослідити, зафіксувати, що було вивезено, і повернути знову назад, додому це все. Я не знаю, це настільки така масштабна робота, бо в якійсь мірі я мав відношення до спроб вже за роки незалежності повернути от все те, що було вивезено з українських музеїв, бібліотек, як в роки Другої світової війни, а потім вже за часи радянської влади, але було переміщено з львовських, київських, інших сховищ на територію, власне, Росії, а потім після розпаду СРСР так і не було повернуто. І тепер у нас вже додадуться великий перелік вже нових оцих пограбувань. Ну, тобто Росія як держава-мародер вкотре підтверджує, що вона є саме державою-мародером. Ну і на фінал дуже важливе питання. Віце-прем'єрка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук закликала кримчан, українських кримчан, громадян України тимчасово по можливості виїхати з окупованого Криму і перечекати процес деокупації. Пораду цю я вважаю цілком логічною, але в мене є великі сумніви щодо реалістичності, от навіть для тих людей, які захочуть виїхати, по-перше, там же ФСБшники, які точно захочуть перевірити там і провести якісь фільтраційні заходи. По-друге, ну це фінансовий аспект, бо виїхати з Криму, наскільки я розумію, тим більше в треті країни, це не дешева справа. Що ви думаєте про цей заклик? Чи може він справді спрацювати хоча б на якусь частину українських мешканців тимчасово окупованого Криму? Ну, дивіться, я теж поділяю вашу думку, що такий заклик, він визваний тим, що пані віце-прем'єр-міністр дбає про безпеку людей, громадян України, які живуть в умовах окупованого Криму. І тому такий заклик, він може бути, але наскільки він може бути реалізований людьми, це велике питання. Я вчора мав декілька телефонних дзвінків з Криму, і люди виказували свою думку. До речі, вони негативно до цього поставилися. Вони сказали, що краще продовжуйте далі давати поради з тим, як збільшити такі небезпечні умови безпеки, коли можуть розпочатися події, пов'язані з звільненням Криму. Справа в тому, що ми від імені Меджлісу кримськотатарського народу системно людей не тільки закликаємо, але радимо, як в сільській місцевості, як в містах, де живуть люди, заздалегідь собі готувати умови для того, щоб знебезпечити своє життя, життя своїх близьких, якщо в тих місцевостях, де вони живуть, будуть відбуватися якісь такі бої
звільнення Криму, хоча зрозуміло, що всі сподіваються на те, що звільнення Криму буде відбуватися в такий спосіб, що не наноситиме великої шкоди ані людям, ані середовищу навколишньому. Але це війна, і тому маємо бути готовими до всього. Знаю точно, що є одна причина чи один фактор, коли люди вимушені покидати, і ми до цього відносимося з розумінням, це коли чоловіки військовозобов'язаного віку, аби уникнути примусової мобілізації до російської армії, вони дійсно вимушені покидати Крим. І лише от у вересні, грудні минулого року, 2022 року, лише серед кримських татар ми таких людей нарахували десь від 6 тисяч осіб, які таким чином уникли примусової мобілізації до російської армії. Дуже вам дякую за розмову. З нами на зв'язку, нагадаю, був глава Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Шановні, зараз ми зробимо невеличку паузу. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.